через відвертий деструктив деяких опозиційних фракцій Верховна Рада не прийняла до 1 жовтня пенсійну реформу. Через що збільшення пенсій для мільйонів українських пенсіонерів опинилося під загрозою. Але я впевнений, парламентська коаліція, відповідальні депутати та коаліційний уряд зроблять все для того, щоб наші пенсіонери отримали підвищену пенсію вже в цьому місяці. Народний фронт вимагає цього пленарного тижня ухвалити пенсійну реформу. Уряд врахував пропозиції Народного фронту до цього законопроекту. Наше завдання, щоб пенсійна реформа була прозорою, справедливою, а перехідний період реформи був найменш болючим для українських громадян. Тому план такий. Приймаємо судову реформу і відразу переходимо до розгляду пенсійної. Щоб наша осінь реформ не прийшла в зиму на догоду популістам, які давно саботують роботу Верховної Ради і щодуху працюють на дочасні вибори. Вони не приховують цього і заявляють про це відкрито.